Соціально незахищені категорії громадян зможуть отримати правову допомогу безкоштовно. В Україні відкрилися 100 центрів із надання такої допомоги, на які уряд України виділив 300 мільйонів гривень, а уряд Канади – 9 мільйонів канадських доларів. Один із центрів з 1 липня запрацював і у Калуші на вулиці Степана Бандери, 18. Його днями презентували на засіданні круглого столу. Діяльність певного центру зорієнтована на надання послуг певним категоріям населення малозабезпечених у доступі до правосуддя в цивільних і адміністративних справах, щоб забезпечити рівність сторінників, унеможливити прояви корупції і всяких інших негативних явищ, які можуть бути в правоохоронній діяльності, в судовій діяльності і відповідно у органі місцевого самоврядування. Не всі, хто звернеться до центру, потребуватимуть саме адвокатської правової допомоги для представництва їхніх інтересів у суді, а швидше консультацій та роз'яснень, які центр не надає. Однак навіть у такому випадку у центрі обіцяють підказати людині, куди звернутися. Водночас у центрі нагадують, які саме категорії містян можуть стати їхніми клієнтами. Це перш за все особи середньомісячний дохід, яких є менше прожитковому мінімуму встановлений відповідно до указу. Відповідно до закону про прожитковий мінімум громадян, також особи, які перебувають, є інвалідами і отримують допомогу замість пенсії. Також діти-сироти, діти, які зазнали насильства у сім'ї, також діти, які є безпритульними. Також дія цього закону поширюється. Проводу поширюється для біженців, для вимушених переселенців, яких зараз в Україні надзвичайно багато. Також до осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Безкоштовну правову допомогу в Україні розпочали надавати 2 роки тому, щоправда, лише у кримінальних провадженнях. Правники, які мають досвід роботи у таких центрах, відзначають позитив від їхнього створення. Найперше, ви знаєте, це і великий позитив, дуже великий позитив, тому що я працювала до того і відчувала на собі такий значний тиск працівників міліції, як на адвоката. На сьогоднішній день я вважаю, що правоохоронні органи відносяться, скажімо так, дуже толерантно і дуже доброзичливо, скажімо, до адвоката, який прийшов із дорученням Центру України безоплатної правової допомоги для надання допомоги людині, яка її потребує. Наша область не відрізняється безчинством, таким, як і в інших областях. Я питаю клієнта, вам пояснили право на безкоштовну адвокат, незалежно від статті? Зазвичай я чую відповідь так, мені це право пояснили. Тобто тут уже зловживань особливих я не бачу. Сподіваюся, що таке саме буде в цивільному в адміністративному процесі.